В Ужгороді 1 вересня стартував попередній відбір на третій студентський конкурс із живопису «Срібний мольберт». До участі у конкурсі запрошують студентів не лише українських, але й закордонних вищих навчальних закладів, які досягли 18-річного віку. Авторитетне журі оцінюватиме роботи учасників у трьох обов'язкових номінаціях – «Міський пейзаж», «Портрет» та «Імпровізація». За підсумками виконання конкурсних завдань, журі визначатиме по три кращі роботи у кожній номінації. Призовий фонд за кожну кращу роботу становить 10 тисяч гривень. Крім 9 призерів в обов'язкових номінаціях, серед учасників визначатимуть лауреатів спеціальних відзнак та премії від офіційних партнерів конкурсу, запрошені на виставки, аукціони, майстер-класи, варт-резиденції тощо. Найвищою відзнакою конкурсу є гран-прі від засновників культурно-мистецької фундації «Броуді Арт». Лауреатами гран-прі можуть стати від 1 до 3 конкурсантів, які отримають гранти на подорож до одного із культурно-мистецьких центрів Європи – Більбао, Мадрид, Париж, Відень, Рим, Мюнхен та інші – і відвідання всесвітньо відомих музеїв і галерей. Усі конкурсанти отримують сертифікати учасників та цінні подарунки. Конкурсні роботи учасників будуть надруковані у художньому каталозі і експонуватимуться на виставках. Цієї осені «Срібний мольберт» уже втретє пройде в Закарпатті з 9 по 14 жовтня 2017 року.